Не маю права, згідно закону, критикувати будь-яке рішення судів. Але ви можете оцінити? Але я можу вам сказати, що ми оцінимо рішення суду і, ймовірно, подамо на розгляд вищої інстанції. Тому що, згідно наявних у нас висновків експертів, не моєї чи прокурорської, а експертів, в заявах пана Коцаби вбачалося заклики до зриву мобілізації, що ставило під сумнів обороноздатність країни. І якби я не ставився симпатією чи антипатією до будь-якого журналіста, це був виклик державі. Звичайно, суд прийняв те рішення, яке він прийняв, і, очевидно, в нього були підстави. Ми зараз отримаємо рішення, бо його ще немає у нас на руках. Вивчимо його, але я прогнозую, що він буде звертатися до вищої інстанції. Спочатку ще обіцяли гроші, рахунки, картки, а потім це... Я не обіцяв. У нас тут грошей, карток і золотих злитків достатньо шукати в інших. Я думаю, що Коцаба не зможе похвалитися тим, що ми знаходимо кожного тижня у інших достойників.